П'ята ранку. Вулиця Світлогірська. Неподалік шахти «Родіна». Звідси з парку підприємства «Північтранс» вирушають за своїми маршрутами машини перевізника. Відстежити, в якому стані виходять на лінію і транспорт, і водії – така мета ранкового рейду представників міського відділу транспорту і зв'язку. Вже перші перевірки виявляють – декільком автівкам звідси виїзд на лінію заборонений. На даний час вже 3 автомобілі було відсторонено від перевезень на сьогоднішній день до усунення недоліків. Це, як правило, не горять лампи габаритів. Кілька автомобілів було відправлено на мийку. Чистота машин в салоні та зовні – одна із вимог сьогоднішньої перевірки. Фахівці міського відділу транспорту і зв'язку в межах власних повноважень переглядають необхідні документи у водіїв. Долучається до перевірки і механік. Якщо машина готова до експлуатації, черга за водіями. Вони проходять необхідний медогляд. Тільки по завершенні всього ланцюга дій авто може виходити на маршрут. Кожен водій, який заходить у нас в кабінет для медичного огляду, ми надаємо йому трубочку для того, щоб він подишав, як він вчора провів свій день, процедуру таку от виконуємо. Ну і також міряємо тиск. Якщо водій адекватний, питань до нього немає, тиск у нього нормальний, будь ласка, ставимо печаточку і водій виїжджає на лінію. Сьогоднішній рейд продовжився на території ще одного автопідприємства-перевізника – «Одіум Престиж». Тут також не без гріха. Один автобус зняли з маршруту. Під час перевірки автобус 240-го маршрута було відсторонено через технічні неполадки, які виявив механік підприємства. До усунення недоліків транспортний засіб буде знаходитись на ремонті. Фахівці наголошують, безпека пасажирів понад усе, тому рейдова робота системно проводитиметься і надалі. Олександр Хрищенко, Микита Шевченко. Цей день.